Hello, my dear students! Welcome back to my channel. You're welcome! Всім привіт! Ви на каналі вивчення англійської мови з нуля. You are welcome! Рада вітати! Це вже 41-й урок із нашого повного курсу англійської з нуля рівня A1. І сьогодні ми будемо говорити з вами про кухню in the kitchen. Які предмети ми маємо на кухні? Поповнимо наш словниковий запас на дану тему, а також будемо ще більше практикувати adverbs of manner, тобто прислівники способу дії, те, як ми щось робимо, повільно, швидко, спокійно і так далі. Ну, а також вивчимо ще більше неправильних дієслів, irregular verbs. Ну що ж, поїхали! Починаємо наш урок, як завжди, із коротенької розминочки. Ви дивитесь відеофрагменти та відповідаєте на запитання. Ну що ж, поїхали. What do you hear? Can you believe this? Can you believe this? Can you believe this? Our correct answer is B. Could you believe this? А ти можеш в це повірити? Ідемо далі. What numbers do you hear? Які числа ви чуєте? Who wants to start the bidding? $4. $4. Do I hear five? $1,000. Who wants to start the bidding? $4. $4. Do I hear five? $1,000. And our correct answer is D. $4. Do I have five? $1,000. Отже, починаємо наше сьогоднішнє заняття прямо із нашої теми. In the kitchen – на кухні. Давайте подивимося на ті нові слова, які у нас сьогодні будуть. Перше – microwave. Microwave. Перекладаємо як мікрохвильова піч. Blender, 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 тут все просто. Coffee machine, кавоварка. Cooker, cooker, плита. Oven, oven, духовка, піч. Toaster, toaster, тостер. Kettle, kettle, чайник. Dishwasher, dishwasher, посудомийна машина. Bin, bin, відро для сміття. Ще слова. Fork, fork, виделка. Spoon, spoon, ложка. Plate, plate, тарілка. Knife, knife, ніж. Зверніть увагу, тут буква K, наша перша літера, не читається. Knife. Йдемо далі і читаємо невеличкий діалог. There was an old fridge in the corner of my kitchen. I sold it cheaply 2 years ago and bought the new one. У кутку моєї кухні був старий холодильник. Я його дешево продав 2 роки тому та купив новий. I remember you told me about that. Я пам'ятаю, що ти розказував мені про це. Отже, бачимо тут ще 2 неправильних дієслова. Sell – продавати. У минулому часі має вигляд sold. Sell – sold. І ще одне дієслово tell – говорити комусь щось. Tell у минулому часі буде told. Читаємо далі. My friend
came and told me about her plans to buy a microwave. Моя подруга прийшла та сказала мені про її плани купити мікрохвильову піч. She didn't know which model to choose. Вона не знала, яку модель обрати. I recommended her one. Я порекомендувала їй одну. You can use a microwave when you want to heat food easily. Ви можете використовувати мікрохвильовку, якщо ви хочете підігріти їжу легко. Heat перекладаємо як нагрівати. Зверніть увагу на те, як я прочитала дієслово recommend у минулому часі. Recommended. Recommended. Є певні нюанси, які ви маєте знати, як ми читаємо слова, наші правильні дієслова в англійській мові у минулому часі. Так, ми знаємо, що до них додається закінчення -ed. Проте це закінчення може читатися трьома різними способами. Давайте подивимося на наш слайд. Дане закінчення може читатися як «д», може читатися як «т», може читатися як «ід». В яких випадках ми просто читаємо «д»? Якщо наше правильне дієслово закінчується на дзвінкий приголосний, наприклад, дієслово «open» – «відкривати», бачимо остання літера «n», маємо звук «н» – «open». Тому прочитаємо дане дієслово як «opened», «opened», «opened». Не потрібно це читати «opened», що дуже часто роблять початківці. Те саме «love», «love», «любити» закінчується на звук «в», дзвінкий приголосний. Тому я скажу I loved him. Наприклад, я любила його. I loved him. І не потрібно читати як loved. Те саме call – звати або дзвонити. L – дзвінкий приголосний. Тому прочитаємо I called him. I called him. Коли ж ми маємо читати t? Якщо наше дієслово закінчується на глухий приголосний, як от, наприклад, work – працювати, work. Тому я вчора працювала, ми прочитаємо як I worked yesterday. Worked. Не потрібно читати worked, worked чи ще якось. Те саме finish – закінчувати. Маємо звук sh – finish. Тому маємо прочитати I finished. I finished. Dance – танцювати. Тут маємо звук «с». Тому прочитаємо danced. Danced. А коли ж ми маємо читати «id»? Якщо наше правильне дієслово закінчується на літеру «d» або «t». Наприклад, «need» – потребувати. Якщо я хочу сказати – мені потрібно було купити це. Я скажу I needed. I needed to buy it. Те саме decide – вирішувати. Маємо звук D. Тому читаємо I decided. I decided. Йдемо далі. Маємо слова, які закінчуються на T. Start – починати. Я почала робити це. I started. I started to do this. Те саме visit – відвідувати. I visited. Want – хотіти. I wanted. I wanted to drink a glass of water. Я хотіла випити склянку води. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Ми можемо йти далі. Читаємо далі. There is an electric cooker on the left. Згадуємо нашу конструкцію on the left, on the right. Справа або зліва. Отже, зліва є електрична плита. It works very well. Вона працює дуже добре. Next to the cooker you can see a microwave. But sadly,
It works badly. Далі за плитою ви можете побачити мікрохвильовку. Але, на жаль, вона працює погано. Знову ж, практикуємо наші adverbs of manner – прислівники способу дії. Sadly, badly, cheaply і так далі. А тепер подивимось декілька відеофрагментів. $10,000. $20,000. $20,000. Going once, going twice. $50,000. Cash. Gold. To the big black guy right there. $10,000. $20,000. $50,000. Cash. Відповідно, $10,000, $20,000, $50,000. Cash означає готівка, тобто готівкою я готовий вам заплатити цю суму. Sold – продано. To the big black guy right there. Великому чорному хлопцю ось там. $10,000. $20,000. $20,000. Going once, going twice. $50,000. Cash. Ще один відеофрагмент. Hey, wait a minute. Who are you? I'm her father. Everything I've told you is the truth. Please. It's fake. It's all for you. I don't understand. I really would like to know what's going on. She has episodes. You're not the first. Truman! She brings all her boyfriends down here. What's he saying? Truman, he's lying. Get out of here. Come on, find me. Don't worry. Hey, wait a minute. Who are you? Гей, зачекайте хвилинку, ви хто? I'm her father. Я її батько. Everything I told you is the truth. Все, що я сказала тобі, це є правда. Truth перекладаємо як правда. It is fake. It's all for you. Це все не справжнє, це все для тебе, створене для тебе. Тобто дівчина має на увазі, що ось той пісок, який вона показує, це все фальшивка. Воно все не справжнє і створене штучно для нього. Hey, wait a minute. Who are you? I'm her father. Everything I've told you is the truth. Please. It's fake. It's all for you. I don't understand. Якщо ви раптом не дивилися цей фільм, дуже раджу його подивитися. Надзвичайно цікавий. Називається The Truman Show. Шоу Трумена. Ідемо далі. I'd really like to know what is going on. Я б дійсно хотів дізнатися, що тут відбувається. What is going on? Бачимо present continuous, тобто що відбувається прямо зараз, у момент мовлення. You are not the first. Ти не перший. She brings all her boys down here. Вона приводить всіх своїх хлопців сюди. I really would like to know what's going on. She has episodes. You're not the first. Truman! She brings all her boyfriends down here. What is he saying? Що він говорить? Знову ж бачимо present continuous, де відбувається прямо зараз. Що він там тобі говорить? Truman, he's lying. Truman, він бреше. Get out of here. Забирайся звідси. Тікай звідси. Find me. Знайди мене. I really would like to know what's going on. She has episodes. You're not the first. Truman! She brings all her boyfriends down here. What's he saying? Truman, he's lying. Get out of here. Come on, find me. Don't worry. Бачимо тут ще одне нове слово. Lie. To lie перекладаємо як лежати або інше значення – брехати. В даному випадку ми маємо значення брехати – Трумен, він тобі бреше. Зверніть увагу на те, як ми додаємо закінчення ing до дієслова lie. У нас іде зміна букв. Якщо to lie ми пишемо l-i-e, то коли ви робите герундій, додаєте ing, у нас змінюється друга літера i на літеру y. І тоді вже ви дописуєте ing. Don't worry, не турбуйся.
Читаємо наступний діалог. Did I show you my new dishwasher, which I bought last week? А я показувала тобі мою нову посудомийну машину, котру я купила минулого тижня. No, you didn't. You said that the price wasn't good and you didn't have so much money. Ні, ти сказав, що ціна не була хорошою, в тебе не було стільки грошей. Can you believe that I found $500 on the street? А ти можеш повірити, що я знайшов $500 на вулиці? Бачимо тут ще ряд нових слів, а саме неправильних дієслів. Давайте на них подивимося. Find – знаходити щось. У минулому часі стає found. Found. Say – говорити. У минулому часі будемо мати said. Зверніть увагу, не потрібно читати як said, що дуже часто роблять початківці. Читаємо said, said. Show – показувати. В принципі, у минулому часі воно виглядає, як ніби це правильне дієслово. Але це не є так, адже третя форма даного дієслова буде іншою. Поки що запам'ятовуємо, що в минулому часі show – змінюється, як нібито воно правильне – showed. Додаємо тут закінчення «ed». Ну і ще одне неправильне дієслово – read – читати. У минулому часі на письмі не зміниться нічого. Проте, коли ви вимовляєте це слово, то воно вже буде вимовлятися по-іншому. А саме – read. I read this magazine yesterday. Я прочитала цей журнал вчора. Читаємо наш діалог далі. Seriously? It can't be true. Серйозно? Та це не може бути правдою. But it is true. Але це є правда. Then you are lucky. Ну, тоді ти щасливчик. Бачимо ще одне нове слово на сьогодні. Believe. Вірити. Це є правильне дієслово в англійській мові, тому у минулому часі ми скажемо believed. I believed. Маємо ще один діалог. The day before yesterday, I showed you one cheap but good coffee machine in the shop. Позавчора я показав тобі одну дешеву, але хорошу кавову машину у магазині. Yes, I remember that. Did you decide to buy it? Так, я пам'ятаю це. А ти вирішив її купити? Yes, I did. I read some information about that model and thought that it was really good. So I got it. Так, я прочитав деяку інформацію стосовно тієї моделі і подумав, що вона була дійсно хорошою. So I got it. Отже, я її придбав. I also bought a blender for my mom. Я також купив блендер для своєї мами. It works noisily, though. Хоча вона працює шумно. Though перекладаємо як хоча. Luckily, it isn't expensive. На щастя, вона недорога. Йдемо далі. Маємо речення. Lucy wanted to eat, so she quickly brought a plate, a fork and a knife. Люсі хотіла поїсти, отже вона швидко принесла тарілку, виделку та ніж. She politely asked her mom to heat the food. Вона ввічливо попросила свою маму нагріти їжу. Третє. She didn't bring a spoon as she wasn't going to eat soup. Вона не принесла ложку, адже вона не збиралася їсти суп. Четверте. Lucy slowly took a glass of water and drank it. Люсі повільно взяла склянку з водою та випила її. П'яте. She didn't drink coffee as she doesn't like it. Вона не випила каву, адже вона її не любить. Шість. Lucy hungrily
ate a big plate of noodles. Люсі жадібно з'їла велику тарілку із локшиною. She felt a bit sleepy after lunch, so she went to bed. Вона почувалася трохи сонною після обіду, отже пішла у ліжко. Mom told Lucy to relax as she had a hard week. Мама сказала Люсі відпочити, розслабитись, адже в неї був важкий тиждень. The girl went to sleep, but she couldn't close her eyes. Дівчина пішла спати, але не змогла закрити свої очі. Honestly say, she just wanted to meet her friends. Чесно кажучи, вона просто хотіла зустрітися із своїми друзями. Then she called Nina and Sue, and they went to the river. Потім вона подзвонила Ніні та Сью, і вони пішли до річки. Children had a great time together. Діти чудово провели час разом. А тепер завдання для вас. Дивимося на картинки і вставляємо необхідні пропущені слова. Тут буквально вам знадобиться 30 секунд, аби виконати це завдання. Натискаємо на паузу, виконуємо і перевіримо на наступному слайді. Ось, власне, наші відповіді. I would like to buy a new oven. В принципі, ви тут могли написати і cooker. Якщо ми говоримо про верхню частину, там, де у нас комфорки знаходяться, це, в принципі, буде cooker. Якщо ми говоримо про саму духовку, тобто те, що відкривається і ви всередині щось запікаєте, це є oven. Друге речення. She needs to earn some money to get a new electric kettle. Бачимо на картинці чайник, kettle. І третє. The rubbish bin in my kitchen is green, isn't it? Bin – це відро, а якщо ми говоримо rubbish bin – це означає відро для сміття. Ну, а тепер маємо речення із помилками. So, correct the mistakes in these sentences. Pause this video and then we'll check together. Ставимо на паузу, виконуємо і перевіримо разом. А ось і наші відповіді. Якщо тут було щось для вас незрозуміло або ви зробили якось інакше, можете запитувати у коментарях, буду рада відповісти. І традиційне завдання – find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки у деяких словах та виправте їх. You can write your answers in the comment section below. Молодці! Сподіваюсь, у даному уроці ви для себе почерпнули якусь корисну інформацію, вивчили щось нове. Якщо було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. Також хочу вам нагадати про те, що ви маєте можливість приєднатися до наших онлайн-speaking clubs, де ми виконуємо різноманітні вправи, практикуємо те, що було у відеоуроках, і де ви врешті починаєте говорити англійською мовою. Для всіх бажаючих приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Не забувайте проходити відеотест після кожного заняття, аби закріпити пройдений матеріал. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ваші лайки допомагають просувати дані відео та стимулюють мене випускати ще більше відео для вас. У мене все. See you later. Bye-bye.